Моторошна аварія із фатальними наслідками у Києві. Як розповіли очевидці, «Тойота» мчала від Петрівки у бік метро Дорогожичі. Перед мостом над вулицею Фрунзе автівка врізалася у відбійник, злетіла з мосту, впала на трамвайну колію та загорілася. Свідок, який йшов по мосту, кинувся гасити «Тойоту». Прибіжав, зупинив таксистів двох і забрав у них там. Ну, тобто мені дали огнетушитель, я потушив возгорання, а далі вже приїхали пожежні, скоро гаїшники. У салоні машини було троє людей. Двоє чоловіків сиділи попереду та жінка на задньому сидінні. Вона загинула на місці аварії. Чоловіків у тяжкому стані забрала швидка. Чому водій «Тойоти» не впорався з кермуванням, з'ясують експерти. Більше відео цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.